Наймицька пісня «О матінко вишня». О матінко вишня, чи я в тебе лишня, що віддала в чужі краї, де я непривична? Ой, матінко зірко, як у строці гірко, куди хилять, то й хилюся, бо я усіх боюся. Бо я всіх боюся, як піду я в чисте поле, той не ворон кряче. Той не ворон кряче, а то ж моя рідна ненька та й за мною плаче. Та й за мною плаче, як піду я понад лісом, щось у лісі туже. Щось у лісі туже, ой, то ж моя рідна ненька робити не здужа. Робити не здужа. Ой, хіба ж ти, моя ненько, води не носила? Води не носила. Чом ти мене маленькою, та й не притопила? Та й не притопила. Ой, хіба ж ти, моя ненько, грядок не копала? Грядок не копала. Чо ж ти мене маленькою, та й не прикопала? Та й не прикопала. Як піду я понад яром, та й гляну в провалля. Та й гляну в провалля. Чужим діткам життя гарне, а мені горювання. Читала Олександра Кравченко для довідки Biz.ua.